Привіт, друзі! Ну що, в нас яблука достигають і набувають найкращого смаку, бо саме в осені в нас новий урожай. І урожай від компанії Apple. В нас нові Apple Watch, нові айфони і, звісно ж, айпади. І саме вони стали тим, з чим і асоціюють планшети. Багато людей обирають саме айпади. Бо хто, як не компанія Apple, знає, як повинно працювати програмне забезпечення. І саме вони зробили цей клас гаджетів популярним. Та в нас сьогодні на огляді iPad 9-го покоління. І це, мабуть, буде найдоступніший, найпопулярніший iPad. Годі балакати, давайте перейдемо до огляду. Ну що, йде цей планшет в класичній для Apple коробці. Зовні ми бачимо iPad, намальований збоку, а всередині сам планшет з адаптером живлення. І так, в планшетах він ще залишився. І кабель, звісно, Lightning для підзарядки вашого пристрою. Тобто можна сказати, що все необхідне тут є. Ну і звісно, доставши цей планшет, ми бачимо, що він має дизайн, який всім нам знайомий. По-перше, це металева задня кришка з заокругленням, на якій знаходиться конектор для підключення клавіатури. Тут є також алюмінієва кнопка для живлення та регулювання звуку. Зверху також є пара мікрофонів для гарного шумозаглушення, а також 3,5 мм джек. Тобто ви зможете підключити сюди свої улюблені дротові навушники та слухати музику в lossless. Спереду ж всім нам впізнавана кнопка Home, в яку вмонтований сканер відбитків пальців, а зверху FaceTime HD камера, яку потужно так прокачали. Саме вона тепер має 12 мегапікселів роздільну здатність та кут захвату 122 градуси. І якщо ви, наприклад, запустите FaceTime, то побачите звичайне зображення, але все змінюється, якщо ви посунетесь в кадрі. Камера буде слідкувати за вами. І для того, щоб зрозуміти, наскільки ця камера захоплює простору, можна лише запустити камеру та натиснути ось цю кнопку. Кут захвату дійсно вражає. Ну і якщо ми говоримо про фронтальну камеру, то ось для вас приклад відео на неї. Ну і звісно ж, ви бачите кут захвату і мікрофони, як вони працюють. Розмовляючи в будь-якому додатку по відеозв'язку, вам потрібно відкрити панель перемикачів та натиснути ось цю кнопку. Вона зробить фон за вами розмитий, тож весь безлад, який може бути дома, гарно прихований айпадом. Добре, переходимо до дисплею, але тут небагато інформації. Ну як сказати небагато? Тут нас 10,2 дюйми. Retina дисплей з гарним роздільною здатністю, яка забезпечує гарну щільність пікселів. Ну і True Tone, він дозволяє розвантажити ваші очі, підлаштувавшись під зовнішнє освітлення кольорової температури. Також iPad 9-го покоління має співвідношення сторін 4:3. Що це означає? Вам буде простіше працювати. Тобто руки будуть дотягуватись до клавіатури і насправді на iPad хочеться працювати. Бо в нас тут iPad OS 15. Вона насправді дозволяє ще більше зосередитись на роботі або навпаки. Відпочити і не відволікатись на роботу. Бо у нас з'являються режими фокусування, які ви налаштовуєте під себе і навіть обираєте робочий стіл, який буде відображатись з необхідними для вас віджитами та додатками. Також в iPad OS 15 з'явились швидкі нотатки. Ось цим жестом можна відкрити нотатку та додати сюди ось таким чином необхідні вам картинки, текст або, якщо у вас Apple Pencil, записати те, що ви не хочете втратити. Ну, ми переходимо до багатозадачності, бо в цій системі прокачали її дуже круто. Додаток можна відкрити разом із іншим, розділивши дисплей на дві частини, або відкрити його в окремому вікні. Тобто вся ця система дозволяє одночасно відкрити три додатки та працювати з ними одночасно. Ну і звісно, iPad OS 15 дозволяє вам інтегруватись в усю систему, екосистему від компанії Apple. Бо якщо у вас є MacBook, то iPad можна використовувати як другий дисплей, без необхідності підключати дроти. Все по Wi-Fi. Також пам'ятайте про AirDrop. Одним натиском ви можете передати будь-який файл на інший пристрій від компанії Apple. Ну і звісно, якщо у вас є iPhone, то також на iPad ви можете приймати виклик. А з оновленням macOS до Monterey з'явиться можливість повноцінно користуватись iPad'ом за допомогою клавіатури та тачпаду MacBook'у і навіть переміщувати таким чином файли. І всі ці переваги вам необхідно відчути самостійно, звісно ж. Переваги програмного забезпечення можна розказувати вам дуже довго, але давайте перейдемо до заліза. Тут настановлений Apple A13 Bionic, флагманський чіп, який встановлюється у всю лінійку iPhone'ів 11. Але
звісно, гіки зараз скажуть, що Bionic A13 достатньо такий теплий, і він насправді може гріти вашу кишеню взимку. Але завдяки тому, що в iPad 9-го покоління в нас дуже велика площа тут, воно це тепло розсіюється. Ну і звісно ж, цей гаджет дуже потужний. Інтерфейс працює моментально, без підвисань, навіть коли відкриті одночасно три застосунки. Ну і з іграми тут теж повний порядок. Вони працюють на максимальних можливих налаштуваннях із стабільними 60 кадрами на секунду. При цьому максимальний нагрів на корпусі, який ми бачили, був всього 38 градусів. Грати в будь-які ігри на цьому айпаді ви будете з задоволенням. По іншому залізу тут все теж дуже добре. В нас є 5-герцовий Wi-Fi, мінімальна версія 64 ГБ, і в нас також є версія 4G LTE, тобто ви можете вставити сюди сім-карту та мати інтернет будь-де. Ну і що в нас з автономністю? Ось вам тести. За півгодини гри планшет розрядився на 18%, за півгодини перегляду Ютубу – 8%. Показники насправді не ідеальні, але все ж потрібно розуміти, великий дисплей планшету потребує багато енергії. Заряджається цей планшет повільно. Так, за 30 хвилин всього 20%. Тобто його, щоб повністю підзарядити, потрібно 3 години. Ну і порт Lightning. Це насправді недолік цього планшету, бо майже вся техніка, крім айфонів, вже має сучасний роз'єм Type-C. Ну і щодо звуку. В нас тут нібито стерео, але динаміки розміщені з однієї сторони. Тобто, якщо ти поглинаєш якийсь контент, то в цьому вусі у вас будуть деякі перевантаження. Але звук гучний і добрий. Ну що, мета iPad 9-го покоління проста. Дати найкращу з можливих операційних систем для планшету за доступні гроші. І з цим Apple, звісно, справляється дуже добре. А я дякую вам за перегляд. Тицяйте на посилання в описі і до нових відео на каналі Алло.